викрили за допомогою тепловізора. В ніч з 21 на 22 жовтня буковинські прикордонники відділу «Селятин» вийшли на слід контрабандистів. Проте, аби виявити почкарів у темну пору доби, стражам кордону довелося використати оптичний пристрій. Однак, помітивши військовослужбовців, порушники вдалось до втечі ще й у різні напрямки. Опісля, перевіряючи місцевість, група реагування віднайшла покинутий товар. Близько 4000 пачок сигарет різних марок. Їх сума складає 250 тисяч гривень. Наразі пошук втікачів триває.